Друзі, я вас вітаю. На щастя, в мене є годинка часу, і хотів я поговорити сьогодні про деякі питання, які є скоріш більш філософськими, ніж якимись реальними. Наближаються вибори. Ви всі знаєте, вибори відбудуться, як я розумію, в цьому місяці. Кандидати виходять на фінішну пряму, і е, одним е, з перспективніших кандидатів є, звичайно, Анатолій Гриценко. Е, тим, хто е, дуже любить якісь теорії конспірації, всім цим е, доморощеним, да, кухонним е, Шерлоком Холсом, я хочу е, сказати про себе, що в мене є е, розкіш лакшері англійської мови. Мене розкіш казати, що я думаю, і коли я думаю, і як мені завгодно. Зрозуміло? О. Тому коли люди починають придумувати, що це Ташбаєв, то він на Зеленського, купа людей там на мене ображалася, навіть моїх друзів мені писали, а що це ти на Зеленського гониш, а що це ти інших не розглядаєш. І все таке подібне. Купа людей ображалася за Кошулинського, і з'являються люди, які починають дуже сильно ображатися за Гриценка. Пояснюю, з паном Анатолієм Гриценко я на цьому моєму аккаунті в Фейсбуці ми навіть друзі. З паном Анатолієм я вів коротеньке, правда. Перемовини відносно координації зусиль приблизно це сталося три роки тому. Я хотів людині допомогти навіть з його політичною програмою в свій час. Пан Анатолія, я поважаю за його громадську позицію. Повторюю, це має нічого спільного там, з назвою партії. Так, у пана Анатолія є конкретна тверда громадська позиція. Я за це поважаю людину. Пан Анатолій був перший, фактично, перший якийсь екранів українського телебачення, тому що він мав туди доступ вже багато років. Да, його запрошували на різні політичні ток-шоу. Він був перший, хто почав називати речі своїми іменами. Під час правління Порошенка це було дуже сміливо. Він конкретно називав злочини злочинами. Він конкретно е казав про те, що все це закінчиться тим, е якимсь кровавим, кровавою розплатою за всі ці злочини, да що люди будуть просто ну стріляти і вішати, бо у людей просто нема вже іншого виходу. Зараз зрозуміло, що це не тільки пан Анатолій Гриценко. Зараз ці крила та сміливість повиростали у багатьох, хто, наприклад, іде на вибори, або в команді когось, хто йде на вибори. Зараз всі стали, скажімо так, дуже голосно заявляти свою думку. Повторюю, пан Гриценко був одним з перших, якщо не першим. І я це помітив, і я на це звернув увагу. Він заявляв про свою позицію, нагадую, тоді, коли всі інші сховали язика у сраку. А він це вже озвучував. Тому я цю людину повторюю: поважаю за громадську позицію і за сміливість. І нагадую деяким а, людям бінарного мислення, в яких існує лише чорне або біле. І ці люди, в них є хвороба дитяча, або ненавидити так, як ніколи не да або любити так, як ніколи не люблять. Да? В них Або те, або інше вони не бачать всієї палітри, да? рис людського характеру твердої громадської позиції і сміливості може бути недостатньо. Хто Має якісь сумніви з цього приводу, я вам нагадую, що у такого відомого історичного діяча, історичного персоналі, як Адольф Гітлер, була тверда громадська позиція і була небияка сміливість. Ця людина боягузом його ніхто не може назвати. Ні його друзі, ні його вороги, скажімо так. Розуміло? І цих двох якостей може бути недостатньо для того. Що нас цікавить? А нас цікавить кінечна мета сучасна могутня Україна. І я хочу, щоб люди логічно це розуміли і були зі мною на одному рівні розуміння. Тому що, коли ми зараз почнемо е, далі е, роздивлятися ситуацію, по котрій в мене залишаються питання, то, якщо ми розмовляємо різними мовами. То ми е, тільки підемо знову скотимося до розмов. Е, наприклад, як оди, одна людина е, прийшла в коменти. На жаль, не можу взяти свій телефон. Він зараз новою, новим програмним забезпеченням. Людина прийшла, і от можна його сторінку навіть не перевіряти. Я потім піду, от ради, е, заради цікавості, перевірю. Ну, я впевнений в тому. Що сторінка цієї людини заповнена агітацією за Анатолія Гриценка. Так як коли мені робили, наприклад, зауваження досить різкі, досить ірраціональні, не обґрунтовані на заліз... залізної логіки відносно Зеленського, я прямо в коментах писав: Я підозрюю, що у вас стрічка вся в Зеленському. Я що... я що відкривав сторінку людини, і там команда Зеда, Слуга Народу Зеленський, Зеленський, Зеленський. Тобто бінарне мислення спокійно треба відноситися до інформації, і її треба сприймати так, як її той, хто вам її несе, намагається надати, і при цьому е не треба вишукувати проміж рядків щось. Багато людей звикли, що ну не можна щось казати прямим текстом. Так, от я вас е ласкаво прошу на мою сторінку. В моє політичне життя, да, в мою політичну активність, де речі називаються своїми іменами. Ніхто тут між строчками не всовує якийсь таємний зміст, нема тут ніякого 25-го кадру так званого, да? ніхто вам не намагається в вашій голові щось там на рівні підсвідомості щось запхнути. Навпаки, я намагаюся, щоб ви пробудили свій мозок. Багато з вас, на жаль, не використовує пряму функцію мозку, а починає шукати щось проміж строчок і думати, так, а хто це замовив, а що це за тема, звідки там вуха ростуть, і все таке. Бо ці люди звикли, що інакше, в світі не буває. Я намагаюся вам відкрити новий світ, в якому буває все правильно і чесно. Добре. В чому ж проблема? Проблема в тому, що пан Анатолій Гриценко заявив, що він йде в президенти, якщо б пан Анатолій Гриценко лише писав якісь там пости на Фейсбуці, да, то я би так не реагував, як я реагую зараз. Бо деякі люди теж кажуть, о, Та образився, я не можу образитися на те, що хтось там написав на конгрес. Чому я повинен на це ображатися? Це є ірраціональною поведінкою, якщо людина написала. Про конгрес те, що відповідає дійсності, звісно, немає ніякого навіть обґрунтування для будь-якої образи. Якщо людина написала те, що не відповідає дійсності, я намагаюся такій людині з'ясувати істину да, і е, пояснити, що людина, наприклад, помиляється. Якщо ж людина написала відносно того ж самого конгресу завідому брехню, то я вважаю, таку людину треба ну як мінімум запропонувати цій людині вибачитися. При цьому спочатку признавши або свою помилку, або своє опереджене ставлення, або свою продажність. Там три варіанти, там немає ніяких варіантів. Зрозуміло, так, да? і що сталося? Пан Анатолій, де у нас президенти? Пан Анатолій написав в своїй програмі, яка зводиться, якщо її спростити, вона зводиться до того, що він розказує, як буде, що буде, а чого не буде. Дуже просто, зрозуміло, да, і е, прочитавши цю програму, я побачив, що пан Анатолій заявляє насамперед, що не буде ніяких любих друзів. Я думаю, висловив любих друзів, всім зрозумілий це ще. Відносно пішло від лідера Тайваню, да, який перебудував країну, великого реформатора. Я постійно плутаю в всіх іменах тайванських, корейських та китайських, ви знаєте, краще за мене. От і він сказав, що першою справою, що ти повинен зробити, ти повинен там да посадити трьох друзів. Там я не знаю, розстріляти трьох друзів. Ну, тобто, побороти корупцію, починаючи з свого найближчого кола, і пан Анатолій. В своїй програмі офіційно розділяє цю думку. Він каже, не буде ніяких любих друзів. Всі будуть однаково відповідати перед законом, перед суспільством, да? перед виборцями. Ну, я правильно це розумію? Якщо я помиляюсь, то прошу пана Анатолія тоді мене поправити, і щоб він тоді сказав, ну я мав на увазі щось інше. Якщо ж пан Анатолій та всі інші з цим погоджуються, то давайте з цього моменту підемо далі. Відбулося те, що його жінка. І повторюю, ті, хто буде намагатися перевести цю проблему в якусь сімейну, приватну площину, в яку е, такий сякий поганий Ташбаєв е, як би поліз. Да? От він поліз приватне, і він щось там. Ні, мене не цікавить нічого приватного. Я абсолютно не обговорюю ніяких відносин між паном Анатолієм та його дружиною. Я бажаю їм здоров'я. Сімейного щастя, благополуччя. Мене цікавить інше. Пані Юлія Мостова, його дружина, вона є одним з любих друзів. Я думаю, що так. Тому що, ну, наприклад, моя дружина є одним з моїх любих друзів. Ну, я це так бачу. І коли я хочу пояснити, наприклад, нещодавно у нас виникла проблема з однією з позиції в Української національної армії і моя дружина. Запропонувала мені, що давай я очолю зараз цю службу навіть тимчасово для того, щоб, ну скажімо так, був очільник, щоб навести порядок, служба важлива, да треба щось робити. І я їй сказав: слухай, ця служба вона не просто там щось, а вона ще пов'язана з матеріальними цінностями. І якщо. Людина, яку називають ідеологом, провідником, вчителем. Да? Якщо він свою дружину призначить на якусь посаду, яка має хоч щось спільне з грошами, це є етично невірно, це є неправильно. Навіть я розумію твою мотивацію допомогти, але це є та тонка червона лінія, яку не можна перетинати. І все, і ми поговорили на цю тему, і тема була закрита. Я не є сенатором чи конгресменом якимсь е, американським, я не є якимсь кандидатом президенту України. Ну е, мене сучасні суспільства навчили сучасній етиці, і саме про цю етику я хочу поговорити, тому що люди, які потім візьмуть на свої плечі величезну відповідальність, і пан Анатолій Гриценко повинен зрозуміти, наприклад, цей етер. Правильно, він повинен зрозуміти, що у випадку успіху і перемоги на виборах на його плечах буде величезна відповідальність. І якщо в цьому кораблі або в цьому підводному човні, да, на що ми навчили, не підтягнути всі гайки у всіх відсіках, він потече. І якщо він потече, то я думаю, що той же пан Анатолій буде прикро, як би да, здивований тим, що. Казалося одне, а насправді вийшло друге. І українське суспільство, я вірю в те, що має право має право не ходити по граблям. І це залежить не тільки від суспільства, яке покладає високу довіру на людину, а також на розуміння етичних норм цієї людини, в якої є шанс, наприклад, стати президентом України. Це відноситься те, що я зараз кажу. Не є якимсь. Приватним випадком, це стосується абсолютно усіх кандидатів, які йдуть на вибори. Частину з них я навіть не обговорюю. Я сказав, що брехунів це Порошенки, Тимошенки, і зрадників це Бойки, Вілкули там інше. Я не обговорюю, нема на що витрачати час. Але люди, які все ж таки мають якийсь шанс продемонструвати свою порядність, яка в них закладена і є, а це. Той же Зеленський, той же Кошулинський, той же Гриценко, може, ще якась пара, ну вони менш прохідні, скажімо так. Ці люди повинні дуже серйозно над цим задумуватися. Нема дрібничок в цьому питанні. Проблема українського суспільства, вона лише і виключно в одній сентенції. Вона трошки вагітна. Розумієте? Немає трошки вагітної. Жінка або дівчина може бути вагітною або не може бути вагітною. Ну у нас, коли йде до етичних норм та брехні, ну так, я трошки вагітна, да, або трошки вагітний, не може цього бути, і люди ніяк це не можуть зрозуміти. Отже, в чому, в чому причина покладається? Дивіться, причина покладається в тому, тобто проблема покладається в тому, що я бачу. На прикладі Юлії Мостової я бачу типову українську людину подвійних стандартів. І мені цікаво, як кандидат президента України хоча б його ставлення до того, що відбувається, ну, вибачте, у нього перед носом. Скажімо так, фундацію цього конфліктної ситуації чи незрозумілої ситуації стало наступне духи українці, які на четвертому році правління Порошенко нарешті мене почули і зрозуміли, що не треба ждати ані героя, ані правителя якогось, або ще щось, а треба щось робити самим. Вони зібралися в Чехії і провели історичну подію. Перший національний український конгрес. Люди зібралися різні. У когось вище моральні стандарти, в когось нижче, але вони зібралися. Вони зібралися з єдиною метою е, покласти початок шляху в юридичній, міжнародній, політичній площині закінчення цього свавілля олігархів, їх правління їх розкрадання, їх доведення населення до зубожіння, їх розмивання е, етичних цінностей. Да? Неповаги тільки на словах, а насправді повна неповага до захисників країни, розподіл суспільства на своїх посіпак, яких людей можна зрозуміти, вони в злиднях да їх підкупають їх у людей, сім'ї, у людей, діти треба і все і підкупаються. Журналісти підкупаються працівники правоохоронних органів. Ви все це знаєте, не повинно навіть тут витрачати часу. Все це вам переліковувати. І ці люди вирішили всім поставити кінець. Яка була реакція тих кіл, кому такі прояви свідомості до досить високого рівня свідомості загрожують? Поясню: ці люди не зібралися в якийсь загон, не взяли в руки якісь там штурмових гвинтівки, джавелини, да? не пішли на якусь там Верховну Раду штурмувати чи адміністрацію президента, чи що? Ні, ці люди зробили набагато більш небезпечніший для цих? Негідників, крок. Ці люди заклали основу. Вони заклали перший рівень фундації, на якій можна розбудувати будинок сучасної України. Це дуже небезпечно. Вони зробили це розумно. Вони зробили це цивілізованим шляхом. Вони зробили це абсолютно конституційним шляхом, навіть незважаючи на всі недоліки української конституції як законодавчого. Документ. І це було дуже-дуже небезпечно. І коли там в тих колах, як то можна сказати, віддуплилися, пішла реакція. Пішла реакція типова технологія, коли людину або подію, або групу людей без будь-яких доказів, без будь-якого обґрунтування. З якихось джерел справжніх інформацій, да, які мають репутацію чесних джерел цих людей, або цю людину, або цю групу людей, або цю подію обливають тупо брудом, розраховує на недоліки українського суспільства, де є багато дуже людей радянської. Якби якостей, які тупо як то кажуть, вірять телевізору. Да, росіяни. Чим відрізняються від українців дуже сильно, і це визнають самі росіяни. Вони беззаперечно вірять тому, що сказано з телевізору. Да? А українці все ж таки розподіляються на тих, хто ставить підсудні, і ті, хто вірить. Телевізором може бути Фейсбук, телевізором може бути м, якийсь друкований орган да? засобу масової інформації. Я думаю, що це все зрозуміло вам. Да? От. І що сталося? Атака пішла одразу з ригівських джерел, тобто всі коріння пішли в партію регіонів, і в е, людей, як ми це почали розглядати, людей, які були наблищені до попереднього президента України Януковича. Тобто, стало зрозуміло, що без узгоди з Кремлілем, без узгоди з кремлівськими тактиками та стратегами. Поневолення України цієї ці події статися не могло. Ці люди без наказу, без приказу, без розпорядження, без узгодження, ви розумієте, нічого не зроблять самостійно. Пішло від них і синхронно, абсолютно синхронно, абсолютно одночасно, тобто здириговано, це пішло від джерел, які належать партії Народний фронт. Які ці джерела? Це Дмитро Темчук, великий розвідник в лапках. Голова е, організації під назвою Інфоспротив, е, який постійно розказує якісь розвіддання з тої лінії фронту, з цієї лінії фронту, все вони знають, що на одного українця завжди гине чомусь 5-8 росіян або сепаратістів по даним розвідки, і це завольоване по даним розвідки, які перевірити нема де і нікому людьми сприймається, але це. Як я зрозумів на прикладі того, що ця людина сказала, що, по даним розвідки, цей чешський конгрес, да, що відбувся в Чехії, є кремлівським проєктом, Це Іван Бубенчик, цей кремлівський проєкт, я зрозумів, що ця людина сама не знає, про що говорить. Ця людина вигадує і видає це за факти, що є різновидом досить такої жорсткої брехні, з усім повагою до. Національно визвольного руху, національно визвольної боротьби України по відношенню до зовнішнього агресора Росії з усією повагою. Почуйте мене: якщо ми будемо собі брехати відносно розвідданих, ми шкоду робимо не Росії ворогу да, військовому, це ази військового мистецтва військової науки, в якої я ну, дещо розуміюсь. Я думаю, трошки краще за пана Тимчука. Це ми наносимо шкоду собі. Чому? Тому що ми самі собі брешемо. Ми самі собі робимо те, що повинен до нас застосовувати ворог. Ворог застосовує дезінформацію. Це єдине не єдиний один з засобів боротьби. Ви знаєте, так? Да? Ну я вам намагаюся розказати елементарні речі. Це один з засобів боротьби з супротивником. Це його дезінформувати. Так увівіть собі, коли ми самі себе дезінформуємо, коли ми самі собі вигадуємо, хтось там позвонив. Я розумію. Пан. Темчук, він мешканець Луганську, російськомовний, в нього там якісь є друзі, якісь знайомі, хтось там залишився, да? хтось там тихенечко інформує, щось побачив, десь колона проїхала да? військової техніки, десь щось там кордон перетнуло. Звісно, без дозволу української влади, без дозволу української нації, і він цю інформацію отримує. І потім це все пакується в більш такий серйозний пекач, да і видається в українському суспільству по даним розвідки, під назвою, по даним розвідки. Розвідка так не працює. В американській державі 27 державних лише державних 27 незалежних розвідувальних агентств. І вони всі незалежно одне від одного. І не знаючи, що один одний робить і що він там докладає, вони подають щотижневу інформацію на столи американських політиків вищого рангу. І тільки ті політики. Мають найкращу інформованість і знання відносно загальної картини, коли ж одна людина там щось каже по даним розвідки, і це все виставляється і публікується. І це все кажеться, що це є правдива інформація, це є брехня самим собі. Це є неефективна розвідка. Це є дуже багато цієї інформації буде неправдивою, і це. Пан Темчук демонструє. І, може, саме тому, це одна з причин, багатьох причин, чому ми не відвоюємо території назад, да? чому ми не просуваємося до наших юридичних кордонів? Чому ми не встановлюємо на п'ятому році війни контроль над цими кордонами? Тому що ми себе заколисуємо, тому що ми собі брешемо. Повторюю: пан Темчук, номер 5 у предвиборочному листі партії Народний фронт. Виборів 2014 року є брехуном, ця людина є брехуном, вона бреше для користі України. Він думає, для користі суспільства не може брехня принести користь. І цей пан написав про конгрес, абсолютно не маючи ніяких для цього там доказів, серйозних якихось обґрунтовань, що це є московський проект. Бо в мене є підозри, що пану Тимчуку, як людині, яка має величезну аудиторію. Так званий розвідник наш да самий крутий, громадський, да там на волонтерських засадах, як завгодно це називайте. Зараз все переплилося дуже сильно в Україні, його слухає багато людей. Тому пану Тимчуку, в мене підозри. Поясню в мене немає доказів, але мене підозри, що йому зробили замовлення з партії Народний Фронт, перед якою він своє п'яте місце на виборах. Як я розумію, відпрацьовує партія Народний фронт. Така непримирима партія. Партія яструбів війни, я б сказав би, в 2014 році це були да Геращенко, Аваков, Вони озброювали добровольчі батальйони. Вони спонсорували Азов. Вони це були справжні яструби війни. Ви послухайте тільки розмову, коли Жириновський намагався знайти Авакова і Дозвонився до Геращенка. Геращенко, ну я не знаю, там пам'ятник треба, українська нація повинна будувати тільки за цю розмову. Розумієте? І оці яструби війни якимсь чином якимсь чином нападають на проведення конгресу для того, щоб зразу це затаврувати свідомості українців, що це є кремлівський проєкт. Це ну, така ця рука Кремля, ви пам'ятаєте, да? Ця, ну, хто вийшов там щось про Порошенко? Казав або про Ясенюка, це одразу була рука Кремля. Я був одним з перших, коли.